В Одесі представили новий морський дрон «Сталкер 5.0». Він має довжину у 5 метрів та ширину у майже 1,5. Цей дрон може пройти до 600 кілометрів відстані та перевозити бойову частину у 150 кілограмів. Вартість такого дрона – 60 тисяч євро. Дрон може використовуватися як для розвідки, так і для патрулювання. Також він зможе супроводжувати кораблі, які йтимуть зерновим коридором. «Сталкер 5.0» має систему керування та відеотрансляції за допомогою «Старлінк». Виробництво та передача морських безпілотників проводиться на безоплатній основі та фінансується силами одеських підприємців. Не забувати про військовополонених закликало у неділю понад сотня людей, які влаштували акцію у центрі Одеси. Йдеться про захисників Маріуполя та інших захисників, які потрапили у російський полон. Подробиці дивіться у сюжеті. Близько сотні людей вчергове зібралися на Дерибасівській на підтримку військовополонених азовців. Серед присутніх – Людмила Метлицька. Її 22-річний син Олександр більше 2 років перебуває у російському полоні. Про те, що їх виводили в полон, він мені повідомив, що перебуваючи на Азовсталі, сказав, що будуть виходити в полон. Також він мені телефонував в червні місяці, 3 червня 2022 року, коли повідомив, що він перебуває на гучному зв'язку, тобто йому дали можливість зателефонувати і сказати, що він у полоні. Серпня місяця 2022 року у мене жодних відомостей про нього, я не знаю, не де він перебуває, не в якому стані, чи живий він наразі, бо вже дуже багато приходить тіл з полону, закотованих. Я дуже хочу дочекатися свого сина живим. Маленькому Богданові 1 рік і 8 місяців. Хлопчик жодного разу не бачив свого батька. Його ж мати Катерина з чоловіком спілкувалася, коли той виходив у полон. Їхній син народився уже після цього. Говорять, що можна, можливо, писати письма, листи, але ж листи до них не доходять. Тобто Червоний Хрест передає, а далі вони не доходять. Акцію на підтримку військовополонених азовців в Одесі збирають майже щотижня, починаючи з осені, розказує Анна Пажера, яка чекає з російського полону друга. Він якраз мав святкувати своє 30-річчя. Ми зробили такий невеличкий перформанс там з тортом, як він мав би зустріти свій день народження і, на жаль, як він його зустрічає. Останній зв'язок був ще 1,5 роки назад, там це дуже був короткий дзвінок, сказав, що він живий і все. Батько Наталії Майструк зник безвісти під Бахмутом. Дівчина говорить, намагається відвідувати кожну подібну акцію підтримки військовополонених. Хочу для того, щоб люди не забували, щоб знали, що є така проблема, щоб наша влада знала, що є така проблема, що потрібно шукати безвісти зниклих, що потрібно повертати хлопців з полону і дівчат також. Хлопці, які повертаються з полону, вони ж бачать, що ми виходимо на акції, щоб вони розуміли, що вони не самі, за них тут борються. Це дуже важливо. 15-річна дівчинка загинула під колесами потяга. Трагедія сталася на перегоні між станціями Мардарівка і Чубівка у Подільському районі. Дівчинка йшла між коліями та на звукові сигнали, які подавав машиніст, не реагувала. Екстрене гальмування потяга не дозволило уникнути наїзду. Від отриманих травм підліток загинула на місці. 1,5 роки випробовувального терміну отримала псевдоволонтерка з Одещини, яка обманула 4 сім'ї зниклих безвісти військових. Жінка телефонувала родичам військових та казала, що вони нібито знаходяться у шпиталі у Бахмуті. Жінка просила перерахувати на її банківський рахунок кошти на лікування, харчування і транспортування військових у безпечне місце. Суми, які вона озвучувала, коливалися від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Після отримання грошей родичів військових псевдоволонтерка блокувала. В ході слідства поліцейські встановили 4 громадян, які загалом відправили шахрайці понад 9 тисяч гривень. Суд зобов'язав жінку повернути потерпілим їхні гроші. 5,6 мільйонів гривень необґрунтованих активів знайшли у одного з начальників одеської міграційки. Антикорупційна прокуратура подала цивільний позов. Там кажуть, формально активи належать матері, але фактично використовуються начальником. Правоохоронці встановили, що минулого року мати посадовця стала власницею «Мерседеса» за майже 6 мільйонів гривень. При цьому такого заробітку жінка не має. А правоохоронці встановили, що на авто їздить один із начальників міграційної служби. Тому правоохоронці намагатимуться
намагатимуться забрати авто на користь держави. На Одещині затримали перевізника та трьох чоловіків, які серед ночі намагалися перетнути кордон. Автівку зупинили на дорозі Одеса-Рені. Пасажири, мешканці Одеської, Луганської та Донецької областей знайшли в інтернеті послуги закордонного трансферу. Чоловіки прибули до Одеси, де на них очікував водій легковика. Загальна вартість подорожі складала від 3 до 5 тисяч доларів з кожного. Сам перевізник отримав свій відсоток у 500 доларів. Пасажири отримали адмінпротоколи, а ось перевізник, 24-річний чоловік отримає кримінальну справу. Вкрав гроші, щоб уникнути мобілізації. Правоохоронці затримали 18-річного парубка, який пішов на злочин, аби його не призвали. Молодик посеред вулиці вкрав у жінки гаманець, у якому були гроші, телефон та документи. Після цього він сів на маршрутку та поїхав. Згодом вкрадене просто викинув. Потерпіла звернулася до поліції, яка згодом розшукала грабіжника. Завдану жінці шкоду оцінили у 13 тисяч гривень. Поліцейським парубок зізнався, що гроші йому не були потрібні. Натомість хотів отримати судимість, аби його не мобілізували. Тепер 18-річному хлопцю загрожує до 10 років тюрми, а вкрадене майно досі шукає поліція. Додам, парубок і так непризовного віку. До потенційної мобілізації йому ще 7 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.